На ефірному годиннику 16. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Дати вертольоти, танки та зброю Володимир Зеленський звернувся до членів Північно-Атлантичного альянсу з проханням надати бодай 1% від технічних спроможностей НАТО. Йдеться про системи залпового вогню, протикорабельну зброю, засоби протиповітряної оборони та літаки. Ви маєте не менше 20 тисяч танків. Україна просила відсоток. 1% від усіх ваших танків. Віддати нам чи продати нам. Але ми не маємо поки що ясної відповіді. Це найстрашніше під час війни – не мати ясних відповідей на запити про допомогу. Україна ніколи не хотіла цієї війни і не хоче воювати роками. І ми просто хочемо врятувати наших людей. Ми хочемо вижити. Вижити просто. Як і будь-який народ, ми маємо, я вважаю, на це право, право на життя. Право на цей 1%. Сьогодні відбулося засідання НАТО, Великої сімки та ЄС. До Бельгії вранці прибув Джо Байден. Військово-морські сили України знищили російський десантний корабель «Орськ» в порту Бердянська. Він і досі палає. Крім того, речник Одеської військової адміністрації Сергій Брачук повідомляє про ще 3 втрати російського флоту. На суші просування ворога не зафіксували. Деталі дивіться в сюжеті. Цей стовп диму та вогню – російський великий десантний корабель «Орськ». Точніше, те, що від нього залишилося в порту Бердянська. Поруч ще 3 ВДК – Куніков, Саратов та Новочеркаськ. Вони також зазнали пошкоджень та втрат серед екіпажу. До речі, командували останніми двома колишні українські моряки, які зрадили присязі у 2014 році. А тим часом на суші ворог вдається до мародерства, викрадаючи автівки в місцевого населення. Запасів окупанта все менше. Угруповання військ стримують ворога на зазначених напрямках, проводять стабілізаційну операцію та виконання завдань територіальної оборони. Авіація ворога продовжує активні дії, завдає ударів з повітря. Протягом останньої доби зафіксовано понад 250 літаковильотів. Основними цілями противника залишаються об'єкти військової та цивільної інфраструктури у Київській, Чернігівській та Харківській областях, розповідають в Генштабі ЗСУ. Крім того, обстрілювали сьогодні і Одещину. Противник продовжує здійснювати психологічний тиск на цивільне населення Одеської області, проводячи обстріли берегової смуги. Зранку противник зробив 5 пострілів з корабельної артилерії в акваторії Чорного моря, але жоден з них не потрапив у ціль. Захисники Маріуполя прицільним пострілом з міномета вивели з ладу одну броньовану бойову машину та 3 вантажівки окупантів. А над будівлею Херсонської міської ради майорить державний прапор України. Про це повідомив міський голова Ігор Колихаєв. У Харкові окупаційні війська обстріляли цивільних, які стояли в черзі за гуманітарною допомогою. За попередньою інформацією, є поранені. У місті Ізюм ворог знищив телевежу та кілька багатоповерхівок. Під завалами знаходяться щонайменше 30 людей. Отак от. І от ми під'їзд. Школа, то що осталось? Ну, а це, звісно, так. За даними Енергоатому, окупаційні війська намагаються взяти штурмом місто Славутич Київської області. Окупанти обстрілюють блокпости, а також існує загроза застосування артилерії. По обіді стало відомо, що окупанти готуються до нової спроби штурму Києва. Про це говорить перекидання військової техніки з інших військових округів на територію Білорусі та тимчасово окупованого Криму. На сьогодні погоджено 7 гуманітарних коридорів в Донецькій, Київській та Запорізькій областях. Для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя будуть працювати наступні маршрути. Бердянськ, Запоріжжя, місце зборів, спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе 27. Запорізька область, з міста Пологи до Запоріжжя, місце зборів, міська рада. Автобуси для евакуації з 6-ї години ранку вирушили з міста Токмак. Київська область. Селище Велика Димирка, Доброварів. Місце зборів – будинок сільської ради на вулиці Бобрицька, 1. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів.
До волонтерського штабу в Одесі прибули добровольці з Угорщини, Німеччини та Італії. Сотні добровольців також готові підтримувати суверенітет України зі зброєю у руках. Подробиці далі. Вільям приїхав з Угорщини. Він разом з двома своїми друзями, Флоріантом та Тогі з Німеччини, приєднався до волонтерського штабу в Одесі для надання гуманітарної допомоги. Мішки наповнять піском на морі, медицинська допомога. Buongiorno, siamo dell'Ucraina. А це журналіст з Італії Клаудіо. Ми також зустріли його у волонтерському штабі. Він тут вже третій день. Розповідає, українці йому усьому допомагають. Та й взагалі дуже привітні люди. Кожен робить те, що може в такій складній ситуації. І це дуже мотивує. It's like a duty for me. Я не можу просто оставатися в своєму домі, просто дивитися новини. Клаудіо не приховує. Спочатку дійсно боявся їхати до України через загрозу потрапити під обстріли. Проте він вже тут, щоб розповісти всьому світу, як почувають себе мирні жителі України під час війни. Вірить, що це може змінити ситуацію. Продовжуйте робити те, що ви робите. Ви робите відлічну роботу. Це приклад для мене. Хлопці вражені тим, як українці об'єдналися та підтримують своїх військових. As we say in New Zealand, kia kaha, that means stay strong. Оставайтесь сильными. Ja, bleib stark, das Licht kommt wieder. Оставайтесь сильными, снова свет скоро наступит снова. Ich habe die Ukraine als starke und ja, starke Menschen, ne, kennengelernt und das Einzige, was ich sagen kann, ist, bleibt so und Slava Ukraini. Для мене українці – це дуже сильні люди. Я познайомилася з сильними людьми тут і слава Україні. Хлопці вже стали на облік як добровольці та отримали особовий номер. Загалом, від початку війни щодня приїжджає близько 100 іноземців з півсотні країн світу, аби захищати Україну. Юлія Гуць, Олена Іонова, Іван Герсимчук, Андрій Кульба, 7 канал. Понад 1000 мешканців Одеської області вакцинуються проти COVID-19 щодня. Попри те, що в Україні війна, одесити продовжують дбати про своє здоров'я. Втім, зараз немає змоги повноцінно збирати інформацію і тестувати громадян на коронавірус. Деякі медзаклади взагалі переобладнали під воєнний час або закрили. Де зараз можна отримати щеплення або зробити тест на COVID-19, дивіться далі у сюжеті. Зникнення коронавірусу з початком війни – помилкова думка, стверджують експерти. Тож епідеміологічну паузу можна використати для вакцинації. Зараз ми спостерігаємо надалі за країнами Європи. Дійсно, дивимося, поки що там нема зростання захворюваності. Ми будемо дуже сподіватися, що принаймні зараз ми маємо таку якусь більш-менш тривалу перерву між хвилями. Проте ми розуміємо, що велика кількість скупчення людей, на жаль, неможливість дотримання соціальної дистанції, неможливість гігієнічної обробки. Тобто все це, воно підштовхує не тільки до розвитку і там спалаху коронавірусних інфекцій, а можливо, на жаль, і інших інфекцій. Частково працюють приватні лабораторії. Центри масової вакцинації, які, наприклад, були у торгівельних центрах, взагалі зачинилися. Проте зараз можна звернутися до центрів первинної медико-санітарної допомоги і отримати щеплення там. Ну, якщо казати про вспишки ковіду, то зараз їх немає. І це, мабуть, обумовлено тим, що все ж таки у нас школи не працюють, заклади освіти не працюють, дуже багато підприємств не працюють, тобто немає контактів, да? Можна так сказати, у нас тотальний локдаун. І саме це, і, мабуть, є однією з причин того, що розповсюдження ковіду зараз дуже таке мінімальне.
Також у таких центрах можна безкоштовно зробити електрокардіограму, загальний аналіз крові та сечі, тест на холестерин, цукор у крові та швидкі тести на ВІЛ і гепатити. Окрім вакцинації на ковід, ми робимо вакцинацію, іншу рутинну вакцинацію. Зараз дуже актуальним є вакцинація від правця та дифтерії, тому що ми розуміємо, що будь-який воєнний стан може спровокувати розповсюдження інших інфекційних захворювань. Тому ми намагаємося працювати з населенням для того, щоб проводити роз'яснювальну роботу і казати про актуальність вакцинації від правця та дифтерії. Через воєнний стан багато лікарень просто не мають змоги робити тестування та фіксувати нові спалахи ковіду. Але деякі медичні центри все ж таки намагаються вести свою власну статистику і частково її оприлюднюють. Конечно, большая часть выехавших людей, да, хотя вроде бы она не такая большая по сравнению с оставшимися, есть проблемы с, ну, со сбором самой информации. Я считаю, что то, что там не выносится в статистику сейчас, это не значит, что это не делается, да, или что этого нету. Ну, оно потом будет добавлено к этой статистике, но все равно мы работаем, продолжаем работать в этом. До речі, багато українців, яких війна змусила поїхати за кордон, відповідально та з розумінням проходять процедуру вакцинації. В нашей стране как бы люди приходят и делают. Те люди, что остались на нашей территории, делают, и даже выехавшие люди делают там в тех странах, куда они попали, продолжают вакцинацию. Это не должно быть прекращено ни на одну минуту, потому что если будет какой-то сбой, если мы сейчас перестанем это делать, конечно, мы увидим вспышки инфекции. Наразі центри первинно-медико-санітарної допомоги працюють в штатному режимі з 9 ранку і до 17 години вечора. Якщо у вас з'явиться бажання зробити тест або вакцинуватися, ви можете зателефонувати до міської служби невідкладної медичної допомоги за номером 1550 та записатися на прийом. Євгенія Панченко, Валентин Мірза, Євгеній Руденко, 7 канал. Ну і такі новини маємо на цю годину. Більше розкажемо у наступному випуску о 18:00.